Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 27 лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Неплюхіна, вітаю вас. Далі коротко про головне. Обласні чиновники запевняють, Прикарпаття готове прийняти виклик і робить усе, аби коронавірус не потрапив на Івано-Франківщину. Підсумкова нарада обласної служби зайнятості відбулася у Косові. Районний конкурс читців відбувся у Коломийській центральній районній бібліотеці. Про це та інше детальніше у випуску. Обласні чиновники запевняють, Прикарпаття готове прийняти виклик і робить усе, аби коронавірус не потрапив на Івано-Франківщину. Щоб переконатися в цьому, журналісти разом із виконувачем обов'язків голови облдержадміністрації Віталієм Федорівим обстежили інфекційну обласну лікарню. Прикарпаття до появи коронавірусу готове, і аби переконатися в цьому, журналісти разом з виконувачем обов'язків голови облдержадміністрації обстежили інфекційну обласну лікарню, яка є основним закладом, що надаватиме необхідну меддопомогу. Найперше показують костюми, в яких працюватимуть лікарі та медсестри у разі госпіталізації хворого на коронавірус. Цей халат такий і отака форма, вона не тільки для коронавірусу, а й вона для геморагічних лихоманок ебола, а теж для тої ж самої чуми. Працювати в такому спорядженні згідно з протоколами можна не більше 8 годин. А тому в разі необхідності чергуватиме 3 бригади медсестер та 2 лікарів. Бо біля хворого потрібно бути 24 години на добу. Під підозру можуть потрапити люди, які повернулися з-за кордону за респіраторною вірусною інфекцією чи нетиповою пневмонією. Найперше у хворого вимірюють температуру та рівень кисню у крові. І обов'язково лікар має прослухати легені. У більшості випадків, як кажуть, в 80% по коронавірусу це є пораження легень, то він повинен зробити ще не тільки послухати, а зробити так звану перкусію. Чому перкусію? Тому що зачасто пораження йде з однієї сторони, йде притуплення легеневого звуку, а дихання може проводитися і воно не визначає. Обов'язковим є аналіз крові, біохімічний, клінічний та на наявність вірусів. Це все зроблять в інфекційній лікарні. А от чи присутній коронавірус, це визначатиме лабораторний центр. В залежності від важкості захворювання, людину розмістять у палаті чи реанімації, яка може прийняти 12 пацієнтів. А в разі потреби лікарня може розмістити 120 хворих. На 14-й день після лікування проведуть повторний аналіз крові, і якщо вірус відсутній, готуватимуть до виписки. Однак обласні чиновники запевняють, область готова прийняти виклик і робить все, аби коронавірус не потрапив на Прикарпаття. Є обладнання, яке буде вимірювати в аеропортах, вимірювати температуру людей. Для цього є все необхідне в нас обладнання. Щодо тест-систем, невеличка кількість тих тест-систем у нас є. На перші цей ми маємо зарезервовані кошти на випадок такого появи, як резервний фонд. Тому я не бачу такої проблематики щодо самих тест-систем. Воно буде моментально. Інфекціоністи кажуть, коронавірус і сімейства вірусів, які вже лікували, свинячий грип у 2009 році, ближньосхідний у 2018-му. До речі, двоє людей з Надвірнянщини та Снятинщини потрапили в інфекційну лікарню з підозрою на коронавірус. Виявилося, що це звичайна пневмонія. Підсумкова нарада обласної служби зайнятості відбулася у Косові. Туди приїхали представники усіх центрів зайнятості Івано-Франківщини. Перед тим директор обласного профільного центру Василь Цимбалюк відвідав Коломийську філію. За його словами, вона одна із лідерів за всіма показниками серед центрів зайнятості в області. На підсумковій нараді у Косові звітували три філії обласної служби зайнятості – Коломийська, Косівська та Івано-Франківська. Вони підводили підсумки роботи за минулий рік та січень 2020-го. Напередодні зустрічі керівники центрів зайнятості приїхали в Коломию для ознайомлення роботи місцевого центру зайнятості. Якщо до нас звернулося 11 600 осіб на протязі 2019 року, то ми можемо похвалитися, що працевлаштували ми 6 900 осіб. Із них 14 осіб отримали
одноразову допомогу на розвиток підприємницької діяльності. 76 осіб, 76 особам надано компенсацію на відшкодування єдиного соціального внеску. Це пільга для роботодавців. Це скористалися роботодавці. Окрім того, майже 900 безробітних проходили навчання, стажування та підвищували кваліфікацію, продовжує Мирослав Маськів. Непоганий результат це в нас був, вийшов у укомплектуванні вакансій, де було укомплектовано 6990 осіб. Це за 2019 рік. В цілому служба філія наша спрацювала успішно, гарно, з добрими результатами ми так плавно перейшли у роботу 2020 року. Діяльність Коломойської філії добре знає директор обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк. Каже, тут справді роблять усе, щоб працевлаштувати якомога більше безробітних. Коломойська філія – це та установа, організація на терені Коломийщини, яка дуже добре працює. Якщо взяти статистично, то Коломийська філія одна з лідерів по роботі служби зайнятості Івано-Франківської області. По всіх показниках роботи хочу сказати, що Коломия є лідером. Одне нове в Коломиї, але ми над цим працюємо, це приміщення, в якому ми знаходимося. Звичайно, трошки неналежні умови праці для наших працівників Коломийської філії, але поряд з тим вони працюють віддано, вони працюють над працевлаштуванням, вони працюють над легалізацією, вони працюють з роботодавцями, вони працюють з учнівською молоддю і основне з нашими безробітними. Сьогодні служба зайнятості надає великі послуги не тільки по працевлаштуванню, а по надання допомоги нашим роботодавцям. Це відшкодування єдиного соціального внеску, це стажування. Ми сьогодні тісно співпрацюємо, в тому числі Коломийська філія з нашими громадами. Ми сьогодні пропонуємо їм громадські роботи, ми сьогодні пропонуємо їм прийоми на в їх приміщеннях, в громадах. Одним словом, служба зайнятості сприяє в тому, щоб люди, які втратили роботу, були працевлаштовані. І поряд з тим ми працюємо з роботодавцями над тим, щоб рівень заробітної плати відповідав тим вимогам працівникам, які до них звертаються. І тільки рівень заробітної плати може стримати наших людей щодо міграції в ближче наше зарубіжжя. Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває 1040 осіб, а це більше на понад 200 людей, ніж за аналогічний період минулого року. Пов'язано це з тим, що зараз проходить реорганізації, скорочення як в державних службах, в державній службі, в державних підприємствах, у лікарні і в різних підприємствах, тому збільшилася кількість безробітних. І зараз ми очікуємо, напевно, з 1 квітня до нас ще прийдуть, тому що нам заявили про заплановане вивільнення, це працівники медичної сфери. Тому роботи у нас набагато збільшуються. Хоча результати порівняні з аналогічним місяцем минулого року у нас вже є набагато кращі, є відповідні рішення. Так само по працевлаштуванню, ми вже працевлаштували 1070 осіб. Ми вже надали одноразову 6 особам у січні. Зараз у нас проходить навчання на отримання одноразові на розвиток підприємницької діяльності 11 осіб. Це на базі нашого обласного центру професійно-технічної освіти. У нас вже отримали роботодавці компенсацію на відшкодування єдиного соціального внеску 16 осіб. Зараз є напрацювання на лютий, на березень. Навчання теж у нас пройшло 75 осіб. Тобто результати навіть порівняння з аналогом минулого року є позитивні, динаміка позитивна. Понад 300 людей, які звернулися в центр зайнятості у пошуках роботи, це молодь до 35 років. Є учасники бойових дій, особи передпенсійного віку та інваліди. До слова, більшість безробітних із вищою освітою. Шевченківські читання. Районний конкурс читці відбувся у Коломийській центральній районній бібліотеці. 30 декламаторів сіл читали не лише поезію Кобзаря, а й сучасників із поміж них – обрали журі кращих, які представлятимуть наш край на обласному конкурсі декламаторів. 16-річна Юлія Тріш з села Виноград вже вдруге на районному конкурсі читців. Цьогоріч підготувала вірш Тараса Шевченка «Думка» та поезію Ліни Костенко. Зізнається, після виступу емоції переповнюють.
враження переповнюється, новий досвід, нові пізнання, нові знайомства. Мені дуже сподобалося. Районний конкурс читців цьогоріч присвячений 206-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Відбувається він уже в 16-те. Традиційне дійство збирає декламаторів з усіх клубних установ Коломийського району. Цьогоріч учасників 30, розповідає очільниця районного відділу культури, заслужена працівниця культури Людмила Федор. Щороку рівень виконавської майстерності, як на мене, підвищується. Діти дуже серйозно, не тільки діти, і студентська молодь, і в нас є виконавці і до після 30 років. Вони дуже серйозно готуються, вони входять в образ, вони читають надзвичайно великі кавалки з поем. Людмила Федор продовжує, окрім творів Тараса Шевченка, декламатори підготували ще й поезію українських сучасників. Надзвичайною популярністю користуються вірші Майдану і теми АТО. Вік учасників від 14 до 35 років. 16-річна Олександра Кваснюк – декламаторка із селища Гвіздець. Дівчина розповідає, на сцені змалечку і обожнює виступати. Тому такі конкурси для неї – чергова нагода випробувати свої творчі сили. Я сьогодні тут, щоб сама собі доказати, що я можу і щось, і в мене є якийсь талант. Незважаючи на те, що конкурс відкритий і взяти участь міг кожен охочий, з територіальних громад, які колись входили до району, жодних учасників не було. Журі обирало переможців з-поміж 30 читців, оцінюючи не лише виразне сценічне читання, а й загалом образ читців до найменших деталей. У підсумку двоє учасниць представлятимуть Коломийщину на обласному конкурсі читців. Це володарка гран-прі Оксана Олійник із Угорників та декламаторка Надія Бірчак, яка здобула перше місце. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Юний мешканець Княждвора мріє краще чути. Сучасний слуховий апарат для Артема Гранатера коштує 214 тисяч гривень. Більшу частину коштів родичі та небайдужі для напівсироти уже зібрали. Василь Дем'янюк з Княждвора разом з дружиною та зятем виховують 8-річну Аліну та 12-річного Артема. Дідусь каже, діти – їхня втіха та розрада. Бо то наші внуки, то все. Мами діток не стало 4 роки тому. У старшого онука двостороння глухота. Хлопчик почав втрачати слух, коли був ще зовсім крихітним. Втішних прогнозів не було, а тому дитину почали адаптовувати до глухонімого життя, розповідає дідусь. Його вчили говорити на цьому, на жестами. Однак згодом помітили, все ж дуже голосні звуки Артем Гранатир чує, а тому вирішили йому встановити слуховий апарат. У 2012 році його прооперували, встановили імплант та спецпристрій. Та за багато років експлуатації слуховий апарат часто виходив з ладу, а згодом і геть зіпсувався, розповідає Василь Дем'янюк. Коли вирішили встановити новий пристрій, зіткнулися із фінансовою проблемою. Бо слуховий апарат коштує понад 200 тисяч гривень. Таких грошей тоді не вдалося зібрати навіть за підтримки глядачів телеканалу НТК та слухачів Радіо Сяйво. А тому Артемкові встановили за державні кошти значно простіший та дешевший пристрій. Попри це хлопчик почав краще чути та розмовляти, радіє дідусь. Само собою, це великі дуже зміни. Він тепер почав чути, почав краще говорити, може треба мені вести до логопеда. Артем Гранатир каже, значно комфортніше почав почуватися у школі та серед однолітків. Краще вчую і краще говорити. Серед улюблених предметів у школі – фізкультура та математика. Артем каже, його хобі – кататися на лижах. Дуже мріє чути краще та стати олімпійським чемпіоном. Хочу мати медаль. Заохочує до спорту і дідусь Артема Василь Дем'янюк. Я хочу, щоб він займався спортом, щоб він був розвинутий. Ну що тут сидіти на місці? Однак спершу каже, хоче придбати для Артема сучасний слуховий апарат. Він буде все чути та все. Навіть його не буде видно, він вже повзрослішує. За вушком цього вже зовсім не буде, просто під волосся це ховається. Це вже йому буде на роки. Така дитяча мрія коштує 214 тисяч гривень. Завдяки власним заощадженням родини та допомозі небайдужих вже вдалося зібрати майже 129 тисяч гривень. 85 тисяч ще треба. Аби Артем почав краще чути і розмовляти та зумів здійснювати свої мрії, надсилайте кошти на картку Приватбанку Артема Гранатира. Номер 51-68-75-59-04-88-10-22.
У Івано-Франківську відбулися обласні спортивні ігри із шахів серед студентів закладів фахової передвищої освіти. 18 команд із різних куточків Прикарпаття поділили на три групи за територіальним принципом. По дві кращі команди за результатом групового етапу виходили до наступного раунду. У підсумку до фіналу потрапили по дві команди з Івано-Франківська, Коломиї та по одній із Калуша і Болехова. Грали у швидкі шахи з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід. За перемогу команді нараховувались 2 очки, за нічию – 1. Впевнену та змістовну гру показала команда Коломийського політехнічного коледжу, яку сформував керівник фізичного виховання Ярослав Островський, за яку виступали Роман Стефурак, Тарас Стефурак, Надія Романенчук та Вероніка Григорчук. Здобувши перемоги у всіх своїх поєдинках, коломияни впевнено посіли перше місце. Другою стала команда Калузького політехнічного коледжу, а бронзу здобули студенти Івано-Франківського коледжу електронних приладів. Високе четверте місце зайняла перспективна команда Коломийського медичного коледжу. Також коломияни відзначились і в особистому заліку. Брати Роман і Тарас Стефураки зі 100% результатом отримали перші місця на своїх шахівницях. Надія Романенчук здобула бронзу, а срібною призеркою стала Вероніка Григорчук. Ще одне срібло для Коломиї виборола студентка медичного коледжу Віталія Тимчук. Варто додати, що Коломийський політехнічний коледж другий рік поспіль стає переможцем такого турніру та на правах чемпіона формуватиме команду Івано-Франківської області для участі у фіналі спортивних ігор України. Переможців та призерів відзначили кубками, медалями та грамотами Міністерства освіти і науки України. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сайво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК.